От в місті Краснодар, що на півдні Російської Федерації, цієї вночі пролунали також вибухи. У місцевих телеграм-каналах росіяни дискутують, що ж саме могло спричинити вибухи. Одні зазначають, що бачили безпілотник, інші кажуть, що це російська авіація. Пізніше Краєвий оперштаб прокоментував ситуацію, заявивши, що звуки вибухів нібито були пов'язані з подоланням літаком звукового бар'єру. А пожежа біля селища Родючий – це купа сміття, що горить, яка не пов'язана з почутими краснодарцями звуком.